Грались пальці в піжмурки. Є, нема, є, нема. І ховались хто куди. Два великих у криницю. Вказівних два у копицю. Два середніх в псову буду. Під мізинці в халабуду. А мізинчики малі потікали в очерет. Там бусько довгодзьобий їв жаб на десерт. І пальчики хап. Грались пальці в піжмурки. Є, нема, є, нема. І ховались хто куди. Два великих у криницю. Вказівних два у копицю. Два середніх в псову буду. Під мізинці в халабуду. А мізинчики малі потікали в очерет. Там бусько довгодзьобий їв жаб на десерт. І пальчики хап-хап-хап. Як варіант, і пальчики хап-хап-хап.